Сегодня я в очередной раз попробовал достучаться до органов державної влади різних стосовно передачі ТЕЦ в комунальну власність, стосовно передачі нам будівлі, якої сталася трагедія, це колишній державний коледж на вулиці Троїцькій, 25, і це ремонт роботи або стосовно нашої або роботи іншої, будівельної роботи на дамбі Хаджибеївського ліману. Я сподіваюся, що хтось колись нас почує. Що стосується дамби, то те терміново, треба це питання вирішувати терміново. Що стосується Троїцька, 25, будівлі в центрі міста, яка як той Делфі. Тільки Делфі був на морі, а це на суші. Оце Делфі 2. Два роки ми не можемо з'ясувати, що нам робити з цим питанням. І добитися від органів державної влади того, що вони відповіли. Хто буде ремонтувати і що буде далі. Просимо передати, не передають. Знаходяться якісь причини. Сподіваюсь, що все ж таки нас почують. І що стосовно ТЕЦ. Ну це, якщо відбудеться ця передача НАК «Нафтогазу», я, знаєте, я не знаю, як казати, но зачем надо було нас мучити 5 лет, 7 лет? Говорять, напишите письмо, ми розглянемо, напишите письмо, приймите рішення сесії. Ми, як, знаєте, як добросовісні ученики, виконували всі рекомендації, требования, которые предъявлялись к нам, как к органам местной власти. Нас не почули. Я хочу звернути увагу, що це не є діалог, конструктивний діалог між міською владою та державною органами влади. Коли ми звертаємося, от я вам перерахував три питання, немає відповіді. Тому я сподіваюся, що треба якось міняти наше отношення і все-таки поворачуватися лицом к органам місцевого самоуправління. Ми не просимо дати нам концертний зал, ми не просимо дати нам якесь увеличительне, розвлекательне або торгове приміщення. Це ті здання, або ті активи, які повинні бути у міської влади в власності. Ну, що стосується містобудування, ну, це взагалі із ряду вон виходящий вопрос, який не рішається. І, опять-таки, не із нашої вредності. Ми хочемо контролювати, хто і що буде будувати в нашому місті. І як буде будувати, якого качества буде будувати. Але от те, що відбувається зараз, ну, я думаю, що жителі нашого міста будуть розчаровані, так же, як розчаровані ми. Тому що від мене, як від мера міста, від органів місцевої влади, треба контролю та якихось рішень відповідних. А то, щоб ми не строїли в місті, де попало, що попало, і прекратити це все, то ричагове влияння на це у нас з кожним роком все менше і менше і менше. А відповідальність лежить на нас.